Ouais. Sto karuselka. Ось там на Борщагівці Київській, мабуть, де дощ, там темне ще, ну, а потім ось туди далі світліше. О, як відчертила, от тут, так? А тут ось. Щось так літо, і тому літні дощі йдуть. Сьогодні теж був дощ. Ось десь кричить цей хатній сич. Десь літає. Де він? Не знаю, де він живе. І ось зараз вже його час літати йому. Ось там далече блискавки. Тут ось так. Дощ йде. Такий рівненький дощ. Ось там. Ось так, такі блискавки. Не в одному місці там.